Полудень в Україні. В ефірі новини. З вами Ольга Бондарчук. Добрий день. Двоє українських військових загинули, восьмеро поранені. За минулу добу в зоні АТО зафіксовано 77 обстрілів з боку російських окупантів. Загарбники використовують потужні міномети, кулемети, БМП, танки та артустановки. На Луганщині бойовики обстріляли село Валуйське. Поранення отримав підліток. Осколки від снарядів потрапили хлопцеві у стегно. На Маріупольському напрямку опорні пункти неподалік Новотроїцьку ворог обстрілював з гранатометів, БМП та мінометів калібру 120, а поруч водяного 122-мм артустановок та мінометів калібру 120. Позиції біля Красногорівки і Мар'їнки з мінометів, Гнутово з СПГ та кулеметів, Широкино стрілецької зброї та БМП. Під Авдіївкою сьогодні мають запустити Донецьку фільтраційну станцію. Гарантії тиші надала російська сторона спільного центру координації вогню. Ремонтні бригади вже напоготові. Фільтраційна станція не працює з 14 березня через обстріли бойовиків. Воду людям подають за графіком. Дострокових парламентських виборів, в яких зацікавлена насамперед Росія, не буде. Про це заявив Петро Порошенко і наголосив, що протидіятиме всім, хто буде розхитувати ситуацію в країні. Зокрема, і за допомогою правоохоронних органів. Всі акції протесту повинні носити винятково мирний характер, що пристрасть до зброї належить демонструвати лише на фронті. А залізничні колії слід підривати на території ворога, а не в тилу власних військ. Розхитування ситуації в нашій державі зсередини є, на моє глибоке переконання, лише одним із способів гібридної війни Кремля проти України. Це був виступ президента в Національному музеї історії з нагоди сторіччя Української революції. Саме цього дня, 100 років тому, у Києві було створено Українську Центральну Раду. Головою обрали Михайла Грушевського. Спочатку це був представницький орган українських політичних, громадських, культурних і професійних організацій. А згодом, після Всеукраїнського національного конгресу, Центральна Рада взяла на себе функції революційного парламенту, який керував українським національним рухом до квітня 18-го року. Сьогодні в селі Чонгар на Херсонщині відкриють телевежу, яка вестиме мовлення на окупований Крим. Перша інтерактивна програма розпочнеться вже за півгодини на частотах радіо Херсон-ФМ. Її присвятили відновленню українського мовлення на анексованому півострові. Участь у радіотрансляції візьме міністр з питань тимчасово окупованих територій Вадим Черниш. Санкції через анексію Крима залишаться в силі, доки Росія не поверне Україні півострів. Про це заявив виконувач обов'язків прес-секретаря Держдепартаменту США Марк Тонер. Він підкреслив, Вашингтон ніколи не визнає результати референдуму в Криму 2014 року, а тим паче анексії півострова. Водночас Тонер закликав Росію припинити репресії проти кримських татар, етнічних українців і незалежних журналістів на півострові. А депутати Європарламенту напередодні ухвалили резолюцію про українських політв'язнів Росії і ситуацію в Криму. В ЄС нагадали, що держава, яка фактично контролює анексований півострів, зобов'язана дотримувати прав людини. Європарламентарі закликали Москву відкрити доступ для експертів і спостерігачів з ОБСЄ та ООН, а також звільнити всіх незаконно ув'язнених українців. При цьому в Брюсселі наголосили, що стурбовані активною мілітаризацією Криму з боку Росії. Колись у часи більшовиків і Сталіна, тепер у часи правління Путіна, ведеться політика, спрямована на те, щоб знищити європеїзацію сусідніх націй, депортувати і придушити голос усіх, хто протестує. Це лінія Москви. Крим, раніше популярний літній курорт, стає великою мілітаризованою базою Росії. Від початку окупації на півострові військовий контингент збільшили вдвічі, і ми повинні серйозно сприймати цю загрозу. Романа Насірова відпустили з Лук'янівського СІЗО. Родичі відстороненого глави фіскальної служби внесли заставу 100 мільйонів гривень. Насірову надягли електронний браслет і заборонили покидати Київ. За першої вимоги він зобов'язаний приїжджати до слідчих на допит. Насірова затримали 2 березня. Його звинувачують у причетності до корупційних схем у так званій газовій справі Онищенка, через що держава втратила 2 мільярди гривень. Своєї провини Насіров не визнає, а каже, доводитиме це у суді і з країни не тікатиме.
нема навіть приводу, чому це робити. Да? Я ще раз кажу, нема ніякої війни. Всі інкриміновані, вся інкримінована підозра, вона повністю безпідставна, там нема жодних доказів. Я ніколи не збирався тікати, вже цьому є достатньо багато підтверджень. Всі вже знають, що цю справу, знаєте, там піднімали, обговорювали, ще починаючи з грудня. А от законність походження 100 мільйонів гривень, які внесли Зана Сірова, ще перевірить НАБУ. Відповідне доручення бюро вже отримало від антикорупційної прокуратури. За попередню інформацію, гроші разом внесли дружина і тесть Насірова. Чотири людини загинули від вибуху на заводі «Запоріжкокс». На території підприємства саме проводили газозварювальні роботи. Троє працівників загинули на місці, і ще один помер у швидкій. За попередньою інформацією, в одній з ємностей вибухнув газ. На самому «Запоріжкоксі» факт вибуху підтвердили, але заявили, що на роботу заводу це не вплине. На підприємстві створили спеціальну комісію, яка з'ясовуватиме причини трагедії. Паралельне розслідування проводитиме Держгірпромнагляд. Работает в штатном режиме, перебоев нет, для города ничего не грозит, утечек ничего нет, все хорошо. Произошел ЧП, да, есть ЧП, мы разбираем. Разберемся, мы готовы вам представить всю информацию. На Київщині упіймали злодіїв, які викрадали обладнання базових станцій українських мобільних операторів. Так вони і людей лишали без зв'язку, і збитків компаніям завдали на мільйон гривень. У затриманих вилучили частину викраденого обладнання і різноманітне приладдя для демонтажу. Злодіям світить до 6 років за ґратування. У Чернівцях на хабарі погорів чиновник міськуправління освіти. Він вимагав від місцевого підприємця 230 тисяч гривень. Обіцяв посприяти виграти тендер на ремонт. Спіймали здирника під час отримання частини хабаря. Ноу-хау прикарпатських дорожників. У Коломиї вони так квапились відремонтувати дороги, що закатали в асфальт люки і навіть зливну каналізацію. Про такий передовий досвід автодорівців дивіться далі. Капітальний ремонт вулиці Старицького в Коломиї почали за українською традицією. Серед зими – саме напередодні Нового року. Поспішали освоїти кошти. Перед Новим роком сипали на болото, шутрували і зразу вночі, це робилося вночі, зразу покривали асфальт. Ну, смішно, просто, напевно, треба було гроші закатати, і так вони зробили скоренько. Закатавши асфальт поверх болота, будівельники поїхали. А пенсіонерці Марії Іванюк, щоб звільнити проїзд до власного будинку від бетонних блоків і будівельного сміття, довелося наймати робітників власним коштом. Я отут наймала людей, щоб мені відсунули. Ось, бачите, у сусіда. От так в мене було, як і у сусіда. Але просто до мене діти приїхали, мені треба було. То я ще мусила платити гроші. І тут майстрам тим, що це викидали трактору. І я казала, що дайте прохід. Ми це заберемо, це скоро заберемо. Розриті пішохідні доріжки – це ще квіточки. Будівельники примудрилися поховати під асфальтом всі каналізаційні люки і навіть ливнівку. З тієї сторони паралельно мала би бути ливнева каналізація, є дірка заложена каменем. І де її чистити, люків ми не бачимо. Тобто вона ж відповідно мала бути на цій дорозі люки, які би мали обслуговувати і каналізацію, і водопровід. Немає. Я думаю, що вони закатані під асфальтом. А ось бордюри встановити забули. Без них асфальт вже розповзається і тріскається. Капітальний ремонт на вулиці Старицького та ще на двох – Атаманюка і Міцкевича – робила така собі фірма «Явсон Чернівці». Гроші на це виділяли з обласного бюджету, але проконтролювати будівельників-чиновники чи то забули, чи то не захотіли. Я дуже слабо вірю в те, щоб робили такі речі, щоб клали асфальт безпосередньо в болото. Реагували в телефонному режимі, безпосередньо зв'язувалися з керівником і наголошували йому на тому, щоб він вів і проводив роботи якісно. Чиновник запевняє, фірма «Явсон Чернівці» обов'язково усуне недоробки. Але чи вистачить грошей? Адже щоб підремонтувати лише пів кілометра дороги на трьох вулицях, чудо-будівельники витратили 90% від кошторису, а це понад 3,5 мільйони гривень. Олег Решетняк, Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.
На хабарі у 224 тисячі гривень впіймали посадовців на Черкащині. Як повідомили прес-службі ГПУ, директор і головний інженер одного з лісових господарств області прокручували оборудки з продажем деревини. Слідчі з'ясували, що посадовці вимагали з підприємця гроші за 30 кубів дубу без обов'язкового аукціону і без жодних документів. Затримали чиновників на гарячому під час передання всієї суми. Зараз на державному підприємстві тривають обшуки. Єдине в країні відділення Інституту неврології, де лікують дітей з епілепсією, можуть закрити. У бюджеті на нього немає грошей. Лікарів перевели на півставки, тож вони масово звільняються з роботи. А батьки хворих дітей у розпачі. Репортажі з Харкова далі. Із самого малку Насті докучали сильні головні болі. Багато років лікарі не могли встановити діагноз і знайти причину недуги. Допомогли тут, у Харківському інституті неврології. Тепер дівчинка може жити повноцінним життям. Уроки, читати книжки. От ми тут, допустим, третю неділю, за це время значительно у нас улучшення. А шестирічна Катруся з батьками приїхала сюди на консультацію з Одеси. У нас симптоматична епілепсія. Слава Богу, ми зараз вже підібрали лікування, у нас вже получше обстоять діла. Нині батьки маленьких пацієнтів розгублені. Їм заявили, єдине в Україні відділення, яке спеціалізується на лікуванні дітей з епілепсією, ось-ось закриють. На утримання не вистачає коштів. По клініці нам необхідно було по мінімуму 45 мільйонів, нам дали 16 мільйонів. Тобто це 35% от необхідного. Більше того, якщо взяти комунальні услуги, тепло, електричество, вивоз мусора і так далі, то нам дали нуль. Медиків перевели на чверть ставки. Фахівці прийматимуть пацієнтів лише 2 години на день. Багато з них уже готують заяви на звільнення, адже прожити на чверть зарплати просто нереально. Будет и лаборантский состав, очень квалифицированный, сестринский состав. Кажется, что это легко найти квалифицированную сестру. А вот мы знаем, что такое прокапать, например. Просто поставить ребенку, в общем-то, не очень спокойному и не очень здоровому, в общем-то, что значит ему поставить капельницу. Батьки в розпачі, адже лікувати дітей зі складними неврологічними захворюваннями більше ніде. Цей заклад, він з 22-го року, і закривати такий заклад, ліквідувати або зменшувати його фінансування, це просто неможливо цього робити. Це просто вбивство дітей і навіть цілих родин, в яких є дітки. У Харківській обладміністрації кажуть, фінансувати установи міністерського підпорядкування не мають права. Та й зайвих грошей у бюджеті немає. Помочь іменно фінансово ми не можемо. Ми вийшли з ініціативою і на Академію медицинських наук, і на Міністерство здравоохранення з тим, щоб цей вопрос доработати. В аналогічній ситуації опинилися ще 8 харківських медінститутів і ще десятки в інших регіонах. Усе в підпорядкуванні Академії медичних наук. Там нам повідомили всі проблеми через відсутність грошей у держбюджеті. Перші місяці дефіцит із зарплати ученим медикам перекривали з резервного фонду на 2-е півріччя. Тепер, щоб не допустити ліквідації клінік, намагаються знайти гроші. Ведуть переговори з Кабміном, зокрема із Мінфіном. На наступний тиждень призначена чергова зустріч представників академії з чиновниками. Пацієнти ж і співробітники Харківського інституту неврології продовжують збирати підписи під петицією президентові. Якщо за 3 місяці наберуть 25 тисяч голосів, звернення розглянуть. Утім, закон не передбачає його обов'язкового виконання. Даніїл Снісар, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини телеканал Інтер, Харків. У розпачі її батьки 5-річної Варюші з Києва. У їхньої донечки тяжка хвороба, гострий лейкоз. Завжди весела, вже понад місяць вона не виходить з лікарняної палати. Імунітет ослаб після хіміотерапії. Історію маленької Варвари розкаже Анна Демиденко. Лікує хрубачків, які чомусь поселилися в крові. Саме так Олена пояснює своїй маленькій донечці, що з нею відбувається. 8 днів нам л'ють хімію, потім 21 день перерив, встановлення, і після цього знову там аналізи беруться, і знову назначається другий блок хімії. Ось таких блоків 4.
Усе почалося зі звичайного вірусного грипу. На ніжках дитини з'явилися синці. Уже перші аналізи показали – у Варвари рак. Гострий проміелоцитарний лейкоз. Сім'я упевнена – боротися їм під силу, адже на них чекає ще одне диво – мама при надії. А у Варвари скоро з'явиться молодший братик. Варечка дуже чекала, дуже переживала, щоб вона його побачила, і все говорила, коли ж він з'явиться. Ну і тут нас занесло в лікарню вже. Ну, будемо сподіватися, що вона все-таки буде з нами, коли у нас буде поповнення. Після першого блоку хіміотерапії дівчинці не можна виходити зі своєї палати. Там з нею постійно сидить Хрещена. Батьки щодня заклопотані здачею аналізів та шукають кошти на лікування. Поспіш, то обов'язково потрібно попишити, хорошо? Да, моя сонечка, пока. Кожен день підходжу під окошко, махаю її. Ей, дуже тяжело після хімії. При самих лучших обстоятельствах врачи говорять, що затягнеться на півгода. Лікарство, яке покупається. Деньги, як вода, йдуть. Наразі у дівчинки реабілітаційний період. Попереду ще три хімії. Батьки вже два тижні чують доньку лише по телефону. І вона повторює лише одне, що мріє просто обійняти їх. Анна Демиденко, Сергій Ведмідь, новини телеканал «Інтер». Якщо ви хочете допомогти маленькій Варварі і підтримати сім'ю Хозеєвих, реквізити банківської картки і контакти батьків ви бачите на своїх екранах. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробиці є в розділі «Ми допомагаємо». 6 золотих і 1 срібну медаль привезла команда юних теквондистів із Ужгорода. Змагання проходили в Римі. Взяли в них участь 500 дітей з 12 країн світу. З юними спортсменами познайомились наші журналісти. Сьогодні команда переможців з Ужгорода знову тренується. 10-річний Стас каже, золоту медаль у Римі йому довелося виборювати у нелегкому бою. Я змагався 5 боїв. Найважкіший для мене бой був в фіналі. Я був уверений в собі, я зібрався і виграв. Дарина у фіналі билася з хлопцем і перемогла. Привезла з Риму теж золоте, каже, тхеквондо популярне не лише серед чоловічої статі. Мене привів тато і мені подобається займатися, тому що захищати себе. Наприклад, якщо хулігани нападуть на мене, а мені треба їм дати здачу. Секція тхеквондо в Ужгороді, де займається команда переможців, працює вже 3 роки. Юні спортсмени показують високі результати. Приміром, до Рима поїхали 7 учасників і всі повернулися з медалями. Я завжди дітям кажу, що ми їдемо тільки за перше місце. Наша земля, слава Богу, повна талантами. І так вийшло, що ми їх зуміли розкрити. Тренер каже, жоден з учасників його команди під час змагань травм не дістав, як загалом і в залі під час тренувань. Тхеквондо – спорт досить безпечний. Спортсмена захищає спорядження – шолом, фути і рукавиці. Для того, щоб не було сильних ударів головою, щоб голова сильно не боліла. Спочатку, звісно, зміщають удари, фути, так само, щоб не було голими ногами, пальцями, розсечення. Юні спортсмени кажуть, від тхеквондо користь не лише для тіла. У бою потрібно думати, вивчати партнера, розробляти стратегію і тактику бою. Розвиває характер, тому що він дає силу. Можна захиститися. Завдяки досягненням юних спортсменів вдалося вибороти право на проведення міжнародного турніру з тхеквондо в Ужгороді у жовтні цього року. До нього тепер і готується команда. Магда Кривов'яз, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини. Телеканал «Інтер». Ужгород. США просить Росію видати підозрюваних у хакерських атаках на американську компанію Yahoo. Про це заявив речник Мін'юсту США. За його словами, відсутність угоди про екстрадицію між країнами не має заважати Кремлю і затримати і видати підозрюваних. США, своєю чергою, обіцяє надати їм всі права, якими користуються відповідачі в рамках американської судової системи. Напередодні американський Мін'юст звинуватив у крадіжці даних сотень мільйонів користувачів інтернет-компанії Yahoo, 3 росіян, 2 із них – співробітники ФСБ. На Кіпрі вибухнув офіс російської радіостанції Russian Wave. У місті Лімасол горіла будівля центру, де він розташований. Вибух прогримів уранці. У цей час в редакції нікого не мало бути, тож інформації про постраждалих поки що немає. Причини вибуху також невідомі. Пожежні бригади гасять вогонь, квартал перекрили.
Бандити напали на дорожній патруль поліції у Мексиці. Це сталося на шосе біля міста Кокотепек. Правоохоронці ліквідували 5 нападників, решті вдалося втекти, їх розшукують. На місці знайшли кілька машин і зброю, які покинули бандити. Місто Халіско вважає центром одного з найбільших злочинних угруповань Мексики – Халіско «Нове покоління». 2015-го його члени збили військовий вертоліт. У Сполучених Штатах масштабна пожежа на будівництві. В центрі міста Ралі у Північній Кароліні загорілась недобудована багатоповерхівка. Очевидці кажуть, пожежа почалась на 2-му поверсі, потім вогонь охопив усю будівлю. Всередині нікого не було. Пожежу гасили всю ніч. За словами рятувальників, вогонь пошкодив 4 сусідні будівлі. 250 мешканців району залишились без електрики. Я бачив, як упав кран. Все просто розвалилося. Ми все втратили. Ви знаєте, трохи боляче на це дивитися. Все наше спорядження було там. Ми більше там не працюватимемо. На італійському острові Сицилія прокинулась Етна. Вулкан активізувався кілька днів тому. Місцева влада закликала всіх триматися якнайдалі від розпеченого гирла, але дехто з туристів застереження проігнорував. Як наслідок, 10 людей ушпиталили з опіками і травмами. Понад 100 туристів застрягли на фунікулері на острові Тенерифа в Іспанії. На канатній дорозі стався технічний збій. Людям довелось ночувати на висоті понад 3500 метрів в очікуванні допомоги. Під ранок їх евакуювали гелікоптерами. А в Нью-Йорку пасажирів на вокзалі накрило сніговою хвилею. Люди стояли в очікуванні потяга, але коли той прибув, нерозчищений сніг із колії за лічені секунди утворив справжню лавину, і пасажирів буквально замило на платформі. Серйозно, ніхто не постраждав, люди лише перелякались. Снігопади у США вирували 3 дні тому. У кількох штатах оголосили надзвичайний стан. Наслідки негоди розгрібають і досі. У Перу жінці дивом вдалося вижити після суву ґрунту. Під час рятувальної операції у передмісті Ліми один з телеканалів відзняв, як постраждала вибиралась з виру бруду, води та уламків. Як з'ясувалося, жінку врятувала дошка, за яку вона вхопилась у момент суву і трималась до останнього. Вдарити мистецтвом по злочинності вирішили художники Венесуели. Разом із громадськими активістами вони проводять заняття живопису у столичних нетрях, щоб забрати підлітків з вулиці. Що з того вийшло, дивіться далі. Наркотики, розбійні напади, крадіжки. Ці діти з нетрів венесуельської столиці вже встигли відчути на собі всі ці труднощі життя. Про кримінал у їхніх районах повідомляють день через день. Молодь заколись у Каракасі люди сприймають зазвичай як ходячу проблему. Так думають, бо ЗМІ часто повідомляють про тамтешні конфлікти, небезпеку та злидні. А от про культурний потенціал майже ніколи. Відкрити в дітях творчість намагаються місцеві художники і активісти. Після шкільних занять вони організували гурток з малювання. Зміни в них очевидні. Діти, яким вже довелося пережити важкі моменти в житті, увесь свій час проводять переважно вдома і на вулиці. Вони практично не ходять до школи. У них немає мотивації, а заняття творчістю – це перший крок до її появи. Яскраві будиночки, дерева, дороги та вулиці. Широкими мазками венесуельські дітлахи виводять прості малюнки. Таким вони хочуть бачити своє життя. Вже зовсім не сірим, а яскравим. Вони почали робити все інакше, думати інакше. Звісно, злочинний світ оточує їх щодня. Така вона сувора реальність. Але принаймні тепер у них є вибір. Їм відкрився інший бік життя. Примостившись навпочепки, за малюванням ці діти вчаться фантазувати і мріяти. Для підлітків, яким щодня доводиться стикатися із сірими буднями нетрів, такі заняття – ковток іншого життя. Це своєрідна терапія, кажуть організатори, і пишаються тим, що це допомагає забрати дітей з вулиці і навіть заохотити до навчання. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер». У французькому зоопарку Амневіль народився рідкісний білий носоріг. Малюка назвали Тімбо. Йому лише 9 днів, але його вага вже понад 80 кілограмів. Зоопарку кажуть, це дуже хороший показник. Значить, новонароджений почувається добре. Він вперше вийшов на вулицю разом з мамою. Заради нового мешканця у звіринці посилили заходи безпеки. Через браконьєрів таких носорогів, як Тімбо, у світі залишилось усього 7 тисяч.
У світі відзначають День Святого Патрика. Найбільше святкують в Ірландії. Там Святого Патрика вважають покровителем країни. На честь свята у зелене колір прикрасили невідоміші пам'ятки. У Вашингтоні біля Білого Дому до свята пофарбували воду у фонтані. Таку традицію там започаткувала перша леді Мішель Обама ще 2009-го. А в Ріо зеленим кольором світитиметься відома статуя Ісуса Христа. І у мене все. Більше про події п'ятниці дивіться о 17:40. До зустрічі ввечері. Гарного дня!